Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі вшановують пам'ять жертв Голодомору. Про заходи та показ художньої документальної стрічки «Червоне намисто» сьогодні будемо говорити у нашому прес-центрі разом з нашими спікерами. Я рада вітати у нас у студії директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, кандидат історичних наук Ігор Щупак, заступник директора Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук Єгор Врадій та авторка фільму, ведуча телеканалу «Відкритий» Тетяна Кондрашевська. Я вас вітаю. Вітаю. Добрий день. Перед тим, як ми почнемо говорити саме про заходи, про фільм, хочу, щоб трішки ми торкнулися історії. От повертаючись у ті роки, 32-33 рік минулого століття, як це було, що передувало появі Голодомору в Україні, які наслідки це мало для наших предків, будь ласка. Ви знаєте, наші терени, на яких ми живемо, Україну, де ми зараз живемо, працюємо, яка є нашою батьківщиною, спіткала дуже багато тяжких, важких випробувань. І недарма відомий американський історик Тімоті Снайдер відніс Україну повністю до так званих кривавих земель, де у так званий міжвоєнний період загинули мільйони людей внаслідок терористичної політики більшовицького режиму, внаслідок Голодомору, геноциду українського народу. І, звичайно, що причинами цієї трагедії була та політика колективізації, політика соціалістичних експериментів, які ставилися над народом. І жертвами цієї політики геноциду стали мільйони людей, більш як 80% – це етнічні українці, але також жертвами були болгари, євреї, поляки, росіяни, представники інших народів. Звичайно, по-різному різні регіони України постраждали від Голодомору, але варто сказати, що та частина України, яка не була у складі Радянського Союзу, вона ж Голодомору не знала. І це один з тих прикладів, які стверджують, що справді це була цілеспрямована політика, спрямована проти власного народу, власного селянства. Ну і варто сказати, що чому це саме по відношенню до українського народу відбувалося під час Української революції, під час подій після лютневої революції і більшовицького перевороту, саме в Україні був найбільший розмах повстанського руху. І основою цього руху був селянський рух. Ну, можемо згадати різних і командирів селянських ватажків, можемо згадати армію Махна, до складу якого входила у різні періоди до більш як 60 тисяч бійців, і це в різних регіонах, тому що повсталі не завжди переходили з одного регіону до іншого. Звичайно, що більшовицькій системі потрібні були не господарі, якими були і залишаються українські селяни, а гвинтики у цій сталінській системі, яка будувалася. І для цього треба було зламати хребет українському народу. І мова йде не тільки про знищення українського селянства, але й про знищення української інтелігенції, про знищення української національної самосвідомості. Саме оце було метою більшовицького режиму. Під Голодомором ми розуміємо той геноцид, який був зорганізований, і кульмінацією якого був саме 32-33 рік. Хочу сказати, що ми в нашому Українському інституті вивчення Голокосту ТКУМА і в музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, коли вивчаємо Голокост, ми розуміємо, що неможливо будь-який геноцид розглядати поза історичним контекстом. Саме тому для нас було дуже важливо створити спеціальну експозицію, присвячену Голодомору українського народу, і ми раді, що цю експозицію ми створювали спільно з Українським центром вивчення Голодомору у Києві, яким керує професор Людмила Гриневич. Ми щасливі, що долучилися до створення цього центру і відкриття Валентина Курилів. Це канадська українська діячка, яка першою в світі стала організовувати систему вивчення і викладання Голодомору у навчальних закладах, спочатку в Канаді, а потім в Україні. І, власне, на цьому тижні в тих заходах, які
які організовані. Ми беремо участь спільно з нашими партнерами, і перший захід відбувся саме 18 листопада в Українському центрі в Мінеаполісі, де Валентина Курилів читала лекцію, яка передавалася по всіх країнах, і ми долучилися до цієї онлайн-трансляції. Сьогодні ми ввечері проводимо так званий історичний вебінар. Це серія вебінарів по найбільш важливих питаннях історії, в якому візьмуть участь Наталя Романець, це професорка з Кривого Рогу, яка є керівником науково-дослідного відділу Українського музею спротиву Голодомору, який відкритий у Дніпрі, і професорка Людмила Гриневич з цієї знаменитої організації ГРЕК, яка Голодомор Research Education Center. І будемо говорити про ці питання. Ми проводили вже заходи, пов'язані з тим, що робимо з вчителями і учнями, але зараз, ну, в час пандемії дуже важко зорганізувати загал, і ви знаєте, що є обмеження на офлайн зустрічі, але через онлайн передачі, через ось такі вебінари, а в неділю у нас буде оце дуже значний захід, який знов таки буде транслюватися, і про те, що у нас вже було і що ми традиційно робимо у ці тижні, у ці дні. Я хотів, щоб кілька слів, якщо можна, сказав Єгор Враді. Так, будь ласка, розкажіть взагалі, як це буде відбуватися і як можна долучитися. От наші глядачі, зараз які нас дивляться, як їм долучитися до цих заходів? Передусім, стосовно того, як можна долучитися, я всіх запрошую переглядати відео, буде онлайн-трансляція на YouTube-каналі Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, на YouTube-каналі Музей пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Власне, вже було сказано про ті обставини, які нині панують в світі. І в межах цих обставин музеєм робиться велика робота для того, аби зробити тему Голодомору, тему історії першого геноциду на українських землях, доступнішою кожному. Є серія відео, створених співробітниками музею, і відео абсолютно різні, вони показують різні аспекти цієї трагедії, яка спіткала мільйони людей. Що цікаво, вона показує навіть наслідки, про які ми дуже часто в нашому суспільстві не задумуємося, що їхнє коріння походить з часів першого геноциду, з часів Голодомору 32-33 років. Хотів би сказати, що це не є чимось таким, що музей і інститут роблять, наприклад, до дати, меморіальної дати Дня пам'яті жертв Голодомору. Ці заходи є просто інтегральною складовою музею, світоглядним девізом якого є «чужого болю не буває». Наведу лише один приклад. В 2019 році музей став місцем, де зібралися понад три десятки молодих дослідників з 14 країн світу. І, власне, ці збори, ця літня школа, яка відбувалася в межах інституту, стала місцем презентації, ну, на мою думку, унікальної виставки українських художників Андрія Ілії Дослєвих «Мені соромно, що я досі викидаю їжу». Чи задумувались ми, чому люди літнього віку настільки трепетно ставляться до питання їжі? Звідки коріння такого ставлення, здавалось би, в нашому суспільстві споживання? Це теж одне із запитань і одна із травм, яка живе з часів Голодомору. Ще раз заохочую, сьогодні, в середу, о 18-й годині, кожен зможе задати запитання провідним українським історикам, дослідникам теми Голодомору і побачити, наскільки багато аспектів цієї теми. І побачити, чим Голодомор вирізнявся від інших, наприклад, голодів, які суспільно-політичні, психологічні наслідки ця трагедія мала. І для нас надзвичайно важливо, що в неділю об 11-й годині відбудеться презентація і розмова про унікальний фільм «Червоне намисто». Пані Тетяна про його історію більше розповість, але для нас це важливо, тому що осягати наше минуле можна на різних рівнях, на рівні академічному
і на рівні художнього сприйняття цієї трагедії, якою був Голодомор 1932-33 років. Що ж, Тетяно, вітаю ще раз вас у нашій студії. Сьогодні ви не у якості ведучої телеканалу «Відкрити», а саме у якості авторки художньо-документального фільму. Розкажіть про його історію, чия це історія, яка буде показана. Будь ласка. Так, вітаю вас ще раз. Тож, «Червоне намисто» – це короткометражний фільм. Це художня екранізація епізоду життя маленької дівчинки в часи Голодоморів, в часи 32-33 років. Це історія моєї бабусі, яка зараз живе, вона живе в Запорізькій області, їй, звісно, вже 96 років, дуже багато часу з того часу сплинуло. І от саме фільм знімали у 2012 році. Тоді бабуся ще нам, ми до неї приїжджали, розпитували, звісно, цю історію, чому вона мені в душу запала, тому що я її від бабусі чула з дитинства. І бабуся мені про це розповідала, і в мене от завжди мурашки по шкірі ходили, коли вона мені розказувала про ті часи, про ті події. От для мене це було дуже страшно. І от саме історія цього «Червоного намиста», вона мені запам'яталася як таке саме, якесь болюче, але, знаєте, це історія, вона трагічна з однієї сторони, але вона з такою надією, і вона добре завершується, добре закінчується, і тому, от, мабуть, саме ця історія мені запала до душі. І коли у 2012 році я зі своїми друзями-телевізійниками зібралася в команді і подумали про те, що ж знімати, бо була така мрія зняти короткометражний фільм, тоді всі висловлювались, всі розповідали свої історії. І коли я розповіла історію про «Червоне намисто», тоді всі мене підтримали, і, в принципі, в нас вдалося. Тоді це був соціальний проєкт, нам ніхто на нього гроші, так би мовити, не давав. Звісно, ми своїми силами знаходили акторів, знаходили небайдужих людей, які нам допомагали, і ми, в принципі, цей фільм зробили. По-перше, він знімався на Дніпропетровщині, це Царичанський район, село Рудька. От головні зйомки проходили саме там. Головна акторка – це Маргарита з Дніпра, звісно, всі інші актори також це були і ті актори, які не були взагалі акторами, хтось був акторами театру. І, ну, так би мовити, от зібрався такий кворум небайдужих людей, які розуміли тему і відчували її, хотіли зробити якісне кіно. Дякуючи всій великій команді, ми таки у 2013 році була перша прем'єра цього фільму, і з того часу фільм ми намагаємось показати як можна більшій кількості людей і дітей. В ньому є, в цьому фільмі є емоції, але немає, мабуть, ось цих таких жахливих саме епізодів, які можна було показати, які ми знаємо, що все це було тоді. Але ми намагалися це зробити так, щоб і діти, оскільки головна героїня маленька дівчинка, діти теж дивляться цей фільм, і вони теж задають такі питання, які на сьогодні дивні, так? А як це так? Не було їжі. А як це так? Дитина сидить і грається якоюсь там грязючкою. Як це не було іграшок? А як це не було в чому ходити? Як це так? Тато пішов кудись, не повернувся, нема роботи, нема їжі, нема взагалі нічого. І от діти, мабуть, коли з ними спілкуєшся, то вони починають співпереживати і замислюватися над такими речами, що треба цінувати. Цінувати життя, цінувати родину, цінувати взагалі той достаток, який в нас є, і те, що є, так би мовити, в нас на столі. От я сьогодні принесла «Червоне намисто». Це одне з червоних намист, які ми купували тоді на зйомки, бо воно в нас в фіналі розривається. Воно-то в нас розривалося не там, ми кілька дублів робили, це окрема тема час зйомок, ось це ми робили, наша дизайнерка і гримерка в фільмі робила спеціальну куклу. Ми до зйомок, ми перед зйомками їздили в
саме туди в хату, там, де ми знімали цей фільм, палили піч, робили ось ці саме плецики, голодні оладки, як вони називаються, ті, які робила бабуся тоді, там, заморожували картоплю, саме в печі їх готували, тобто намагались приблизити все до от реальних подій саме того часу. Я розумію, не хочеться розкривати усю сюжетну, скажімо так, лінію всіх карт, і все ж таки ось ця історія про червоне намисто, якщо дуже так завуальовано розказати, про що вона? Це історія про ситуацію в родині в українському селі, яка сталася тоді в голодні 32-33 роки, коли не було нічого їсти, і тато забрав останні цінні речі і пішов в сусіднє село розміняти їх на їжу. Але потім його чекали день, два, три, тиждень, другий місяць, він не повернувся. І всі вже у відчаї, мати, донька, вони виживали якимось чином і вже й не чекали його. А насправді там історія так розвивається, що він пішов, і це нонсенс на ті часи, так, що він дійшов, перетнув кордон з Росією і дістався до Ростовської області, і там знайшов свою сестру, яка його не впізнала, взагалі він був дуже опухлий, але потім там якось за якоюсь родимкою вона його впізнала і сказала, так, звісно, це він, і забрала його. Він там кілька місяців приходив в нормальний стан здоров'я і потім вже повернувся. І повернувся тоді, коли вже ніхто не очікував, це була велика радість. От саме час життя, як розвивалися події, ось саме про це. Про віру, мабуть, ще теж. Віру дівчинки і мами, що все ж таки батько повернеться. Це реальна історія вашої родини? Так, це реальна історія моєї бабусі Антонини Титівни Коваленко, яка зараз проживає в Запорізькій області. Вже в дуже поважному віці. Ми її дуже любимо і дякуємо за ці історії. Так. Є запитання? Можна, будь ласка, де можна побачити цей фільм, коли до сліз дуже вразила ваша історія? Тож, коли і де можна бачити цей фільм? По-перше, дякуючи Ігору, то цей фільм буде презентовано 29 листопада об 11 годині. Це онлайн-захід. І я думаю, як приєднатися, так, як приєднатися, це все є на сайті інституту ТКУМА, і там є можливість зареєструватися, і цей фільм буде показаний, а потім вже буде спілкування із Ігорем, з Єгором, і також з колегами, і я також буду присутня, тобто буде, так би мовити, дискусія невеличка після фільму. Саме з цього фільму ми відкриваємо роботу нашого кіноклубу для того, щоб організувати спілкування з митцями, з авторами цікавих фільмів і з глядачами, і щоб була така платформа, де можливе все ж таки живе спілкування за допомогою тих технологій, які є. У нас буде через YouTube трансляція, значить, будуть використовані інші ресурси. І я ще хотів додати, що для кожного з нас це є важливо, як для науковців, як для людей, як для громадян України, тому що як немає жодної родини, яка в історії не постраждала під час Другої світової війни, також немає жодної української родини, яка б, де рідні не постраждали б від сталінських репресій або від Голодомору. І ось пані Тетяна розповідає, а я згадую свою родину, історію. Буквально місяць тому, на жаль, померла моя тітка Софія Ісаківна Щупак, яка мала 95 років, і вона пережила Голодомор у Миколаївській області, першотравневий район, село Конецьпіль. Там історія була з поганим кінцем, тому що загинув її батько, мій дідусь Ісак Щупак, загинув під час Голодомору. Він намагався знайти їжу десь у місті, але без документів. Ви знаєте, що селяни не мали документів, не мали можливості легально влаштуватися. Він врешті прийшов все ж таки з міста, практично нічого з їжі, як сподівалося, не приніс, і сам же опухши помер від голоду, як багато рідних у тому єврейському колгоспі, який знаходився у тому селі. І ця трагедія, вона, ну,
спонукає нас до того, щоб розуміти те, що вже Єгор сказав, що чужого болю не буває. І якщо ми хочемо усвідомити і зрозуміти свою історію, якщо ми хочемо, щоб шанували нашу історію, ми маємо знати, що відбувалося з іншими, що відбувалося з кримськими татарами, що відбувалося з євреями, з українцями. І всі ми у великому човні за назвою «Україна», яка пливе в такому бурхливому людському морі у ці непрості часи. Але ці часи непрості, а ті страшні. І треба робити все, щоб свідомість людей змінилася, щоб зрозуміли, що тоталітаризм і тоталітарні ідеї, вони завжди призводять до трагедії, до голоду, до воєн. Я вам вдячна за нашу сьогоднішню прес-конференцію. Ви дійсно правильно сказали, що немає чужого горя. І дійсно у кожній родині українській є от така історія. Історія пов'язана з страшними часами не тільки Голодомору, ще й всіх воїн, усіх нещастя, які спіткали долю нашого народу. Я ще раз вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про День пам'яті жертв Голодомору, заходи та художньо-документальну стрічку «Червоне намисто» разом з директором Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук Ігор Щупак, заступник директора Українського інституту та вивчення Голокосту ТКУМА, Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук Єгор Врадій та авторка фільму, ведуча телеканалу «Відкритий» Тетяна Кондрашевська. Ну а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте. І хочу наголосити, що всі посилання на YouTube-канал, де буде будуть проходити заходи до Дня пам'яті та вшанування пам'яті жертв Голодомору, будуть у нашому YouTube-каналі посилання та також на нашому сайті. До нових зустрічей, не перемикайте!